Зовсім незабаром до нас доєднається вже за одну хвилину Денішевський. Він знаходиться на Деволановському узвозі 11, де відбувся обвал приміщення. Можете бачити фото на своїх екранах. Там не житлове приміщення, що належало приватній особі. Нині виясняють, кому саме, власне, і належить це приміщення. І можете бачити, що завалило відреставровані зовсім нещодавно сходи. А на щастя, є інформація, що ніхто не постраждав. Вдалося навіть врятувати котів, які там перебували. Гарні новини маємо. І, власне, на щастя, там ніхто не перебував, нагадаю, з людей. Там час від часу ночують безхатченки. На щастя, на цей раз їх там не було. І от, власне, вже Фейсбуком, телеграм-каналами гуляють новини про те, що нарешті старезна будівля обвалилася, і можна буде на її місці збудувати щось нове, корисне для міста, замість того, що було. Нагадаю, там і сміттєзвалище час від часу вивозили просто фурами звідти сміття. І мали там і різні шприци і так далі. Думаю, розумієте, про що я. Нині там все завалилося і сподіваємося, що це дасть новий виток розвитку цьому місцю. Денішевський доєднається до нас вже зовсім незабаром. І нагадаю, що це не перше таке обрушення на Деволановському узвозі. 6 років тому там також був обвал. І нині маємо чергове обрушення. Нагадаю, учора на трасі здоров'я поблизу Арказії також сталося обрушення, проте не будівлі, а схилу. І, на щастя, там теж ніхто не постраждав. Учора спілкувалися про це з експертами. Слідкуйте за нашими новинами. На сайті зберігаємо усі ефіри, аби ви могли передивитися їх у будь-який зручний для вас час. Нагадаю, зовсім, от можете бачити кадри, це ресторан намагався розбудувати свою територію, не розрахував геодезію і, власне, відбувся обвал. Денішевський вже з нами на зв'язку. Дені, вітаю тебе. Які подробиці маєш з Деволановського узвозу? Розповідай. Вітаю, Іванку, вітаю усіх глядачів 7-го телеканалу. Дійсно, наразі знаходимося на Деволанівському узвозі. От можете бачити сам міст Коцебу, під яким ми знаходимося. Тут приблизно об 11-й годині сталося обвалення от саме цього будинку. Як ми самі побачили, будинок є занедбаним, тут ніхто не мешкає. На жаль, нам не вдалося зустріти очевидців подій. Втім, як стверджують деякі ЗМІ, у час обвалення усередині знаходилися безпритульні люди, які встигли швидко покинути будівлю. От у такому стані все наразі знаходиться. Ми зараз підійдемо трохи ближче та покажемо вам, як це все виглядає. От можете бачити, що знизу усі уламки, а зверху і досі висять частини стелі, от перекриття, балки, можете бачити, вони усі такі покривлені, понівечені. Тож, ну, я не знаю, тут у будь-яку мить може знову статися, мені здається, і подальше обвалення, тож знаходитися тут, гадаю, що небезпечно. Також от прошу показати оператора. Частина мосту Коцебу, ці сходи повністю завалені уламками цієї будівлі. Можете навіть бачити, як пошкоджено ліхтар, який тут є, його верхня частина. І от все тут ось так от завалено. До речі, до самого мосту Коцебу, я нагадаю глядачам, що декілька років тому його відреставрували. І от вже на місце прибули ДСНСники, можете бачити. Про... Ні, на безпечну відстань і знімайте, ніхто вам не заперечує. На безпечну, добре? Добре, дякуємо. От, бачите, просять нас одразу відійти, кажуть, що небезпечно. Окрім рятувальників, окрім ДСНСників, бачили тут представників КП «Міські дороги». І от зараз, гадаю, будуть відбуватися якісь дії, втім, що будуть робити, поки що невідомо. Ну, гадаю, в першу чергу будуть це прибирати. Отже, красними стрічками маю додати, що зверху перекрили спуск мостом Коцебу, аби сюди не потрапляли люди. Поки що все, якщо буде додаткова інформація, обов'язково будемо доєднуватися до ефіру і розповідати її вам. Студія.
Дякую тобі, Дені, за оперативну інформацію. Нагадаю, Деволанівський узвіз 11, друге обвалення за останні 10 років. Сталося сьогодні зранку, нині там обмежили рух пішоходів мостом, аби вони не стали жертвами також цього обвалу. Нагадаю, там ніхто не постраждав, на щастя. Поки перериваємося на невелику рекламу, далі до нас доєднається Богдан Красавцев з Києва, з Верховної Ради, розповість, які новини там, що будуть сьогодні приймати і чи є нині там напружена атмосфера. Про це все розповість наживо Богдан Красавцев. До нас доєднається також Надія Бондаренко з вулиць міста, розповість про те, як оминути затори в Одесі, ті, що утворилися у нас з перекриттям вулиці Водопровідної. Також поспілкуємося з Аллою Марченко, вона речниця патрульної поліції в Одеській області. Усе це вже за кілька хвилин.